Дивовижно, що Святий Дух говорить з тобою, навіть коли ти не хочеш його чути. О, такої. Він голосно говорить. Пам'ятаю, як він сказав, «Сісі, що найважливіше для тебе? Твої почуття чи моя досконала воля?» Розкажіть трохи про ваші стосунки і Божу роль в них. Як усе відбувалось? Я кохаю його. Я щиро кохаю Елвіна. Щиро кохаю його. Я в неї перший закохався. Ти перший у мене закохався, так. Гаразд. Ти освічився їй у коханні, перш ніж вона відповіла тобі, що це навзаєм. Безумовно. Я не збиралась казати йому першою. Так. У ті часи це було дуже поширеним явищем. Я сказав, що кохаю її, а вона відповіла... Дякую. Мені це подобається. Не здавайся швидко. Не так швидко. Так, це моя дівчинка. І тоді вже я кохаю тебе. Ну, ти виглядав спокійним. Так. Дякую. Я сказав, що моє прізвище Любов, а вона додай ще рядок. Так, я сказала, додай ще рядок. Любов. Де ви познайомилися? Ми зустрілися в боулінгу. Власне, перший раз. Не дуже романтично, але... У боулінгу. Молодь проводила там час. Я тоді жила у Шарлотті, приїхала додому та зустріла його. Він був з моєї церкви і товаришував з моїм братом. Але ви були дуже молоді. Так, я була зовсім дівчинкою. Він був молодим, але між нами таки велика різниця. О, я був доросліший. Кохання. У вас є ті... метелики в животі, але тоді ти розумієш, що кохання – це вибір. Бо метелики раптом десь поділись. Вони відлітають. Вони відлітають. Тоді ти розумієш. Дякую. Я намагаюсь жартувати. Ну і від тебе вони теж полетіли. Але, мабуть... По 11 роках нашого шлюбу ми вирушили на першу шлюбну конференцію. Ви, діти, насправді запальні сьогодні? Дякую, що назвала нас дітьми. Вони молодші за нас. Я знаю. Так, тож ми пішли на нашу першу шлюбну конференцію. І я нервувала. Ми гадали, у нас усе гаразд, але ми підемо, бо вона проводилась у нашій церкві. І коли ми прийшли, вони почали говорити про те, що таке любов. Я замислилась, це про мене? Безумовна любов. Безумовна любов, в якій немає місця егоїзму. Так. Я гадаю, коли я йшла до вівтаря, відверто кажучи, я не повинна була говорити, як насправді вважала. Але моє мислення було, що ж, якщо він зробить мене щасливою, о, такої. Тоді я згодна. Бо ви бачите, що я люблю сміятись та радіти. Життя надто коротке, щоб цього не робити. Але в мене був план Б, якщо цього не станеться. Розумієте? В моїх планах було зробити наступне. Я прощаю його, але йду звідси. Але Господь прагнув навчити мене справжньої любові. Розумієш? Так, ми переживали тяжкі часи. Та, слава Богу, добрі часи значно переважили погані. Так. Але були дійсно важкі моменти, коли я думала, знаєш що? Він мене дістав, я йду звідси. І пам'ятаю, як Святий Дух промовляв до мене. Дивовижно, що Святий Дух говорить до тебе, навіть коли ти не хочеш його чути. Він голосно говорить. Так. Пам'ятаю, як він сказав, «Сісі, що найважливіше для тебе? Твої почуття? Чи моя досконала воля?» І я подумала, «Боже, Дух Святий, чому ти говориш до мене в такий спосіб?» Тоді я сказала, «Господи, твоя досконала воля. Твоя досконала воля». Коли ти скажеш «так» його досконалій волі і навчися любити так, як любить він, тоді ти відчуєш справжню любов. Так. На іншому рівні. Так. Ми гострили одне одного. Ми дізналися, як любити і служити одне одному. Так. І живемо таким чином зараз. Але вона й досі намагається змагатися. Так, це правда. Багато хто, йдучи до вівтаря, гадає, він зробить мене щасливою. Справа в тому, що Бог не приводить нас в життя одне одного, щоб робити одне одного щасливими. Так. Є книжка, де йдеться, що шлюб не робить тебе щасливим, він робить тебе святим. Шлюб робить тебе святим, це правда, так і є. Я її ще не прочитала, але це правда. Гадаю, це чудова назва. Чудова назва. Багато років поспіль я кажу людям, шлюб або врятує тебе, або вб'є. О, такої. Правда? Так, правда. Бо мета шлюбу – стати одним цілим. Правда. Двоє стали одним. А це означає, що ви обоє повинні сказати, маю розіп'яти свою плоть. Шлюб – це дивовижний інститут. Якщо вам подобається навчатися. Це справді весело. Направляйте на неї камеру. Вона буде смішити гостей. Йой, ні. Не направляйте на мене камеру. Можу сказати одне. Справа в тому, що я завжди її обожнював. Гаразд? Завжди. Мені ніколи не було важко. В тебе були моменти. Шлюб був для мене суперпростим. Було дуже просто. Я ніби виграв її в космічне лото, розумієте? Але Господь показав мені те, що справді допомогло. І це не було схоже на суперпокарання, як у цій грі. У вас було щось на зразок 2 на 4? Так. Господь сказав, я не покликав тебе, вказуючи на мене одним пальцем. Я покликав тебе і вказав на мене 2 пальцями. Вона була поруч зі мною в цьому сні. Я не покликав тебе. Я покликав тебе. Це дивовижно. Одне й те саме слово. Ми були одним. Ти для Господа. У цьому вся суть. У цьому вся суть. Справа в тому, що коли ви знаєте, ваша доля залежить від того, з ким ви одружені, тоді сварки припиняються. Ви більше не дратуйте одне одного. Хоча вона може дратувати мене щодня. Від щирого серця кажу, це мене не дратує. Ні. Але цього неможливо досягти, якщо... Ти не ставишся до цього серйозно. У цьому вся суть. Якби я розлучався, то розлучався б не з нею, а зі своєю долею. Продовжуй. Це правда. Саме в цьому справа. Якщо я хочу зійти з рейок, то усвідомлюю, які будуть наслідки. Це була повномасштабна аварія. Каліцтво, смерть, нещастя, жах, знищення. Розумієте? Так, усе це разом.